Мы представляем проект пошуково-аналитичной системы «Вигнер-7». Для нас вже хакатон стався, тому що проект роботи з публічними даними вимусили три групи. Ми об'єдналися з одною групою і цим стало ще сильніше і цікавіше. І команда таким чином підібрала, що у нас є журналіст, є два IT-спеціалісти, представник громадської організації, представник державного підприємства, який адмініструє ЄДАТУ, і представник брат з Прозора. Тому такий колектив, який може цей продукт запустити. Правда, ми потребуємо ще дизайнера, бо він дуже візуально важкий. І будемо раді підсилитись ще. Базуємось на Open Data порталу ЄДАТА. Тут транзакції, звітність розпорядників і договори, акти, специфікація. На рік це близько 5 мільйонів документів і 36 мільйонів транзакцій. Потім 0.07 під'єднається до наступного модулю ЄДАТУ «Прозорий бюджет». Там вже будуть доходи і KPI. Основні моменти нашого проєкту. Перше – це, звісно, соціальний аспект, зменшення корупції. Завдяки чому? Тому що прозорий ланцюжок, зараз я його покажу, від плану буде відображений договір, акт виконаних робіт, транзакція, перелік товарів, які були, або послуги виконані, і ціна за одиницю. Тобто ми зможемо ринкову вартість перевіряти. Наш таймлайн, 3 місяці нам треба, щоб цей продукт запустити і ще 5 протестувати. Цільова аудиторія. Громадські журналісти, ГРО, державні службовці, обов'язково керівники міністерств, органів та державної влади і керівники бізнесу. До кінця другого року ми маємо монетизуватись на 4,5 мільйона гривень, а проєкт потребує 2 мільйони інвестицій. Total cost of ownership. Три основних функції буде на цьому порталі. Пошукова система за контентом та контрагентом. Зараз тільки за гідерпогодні дані є. Аналітика щодо динаміки, структури та порівняння там, по школам або по районам. І саме основне – це рух грошей по Україні. Щодо пошукової системи, оце IT-колеги з Хакатону, з якими ми тут зустрілися, написали за ніч якусь чарівну. Добре, щоб вона запрацювала. Є все. Наприклад, за ЄДРПО. Вводимо ЄДРПО і вона 100% запрацює. Вже працює? Я не надав. Вам треба кнопку. Нажать прийняти. Ніж право. Нижним правым углом. Не, вот да. Право до конца и вниз до конца. Ага. Правый до конца. Вот. Спасибо. Пойти всегда спасать. То есть видно по дням, кто и можно пройти по транзакциям. Или закупки. Например, вводим. Тарілки, казалось би, зачем государственным? Ну, ми зараз узнаємо, може нужны. Тарілки. Да, було дві покупки. 300 гривен для виправної колонії Дорогобичі. Алюмінієві тарілки. І гімназія купила себе тарілок стеклянних. Вот, тоже можно и другие интересные вещи, но я, наверное, много потратил времени. Вот, как это работает движение средств? Мы можем задать... Что ушло с Киева в Днепропетровск? Здесь 2, 3, 4 февраля. Видно по дням, какие, что 3 числа 58 миллионов ушло на Днепр. Что важно, на другие регионы ушло 1 миллиард из Киева, перераспределилось. И на коммерческие банки, то, что уже теряется, большая проблема, оно выходит из госуправления прозорости на коммерческие банки. Так вот, за 3 дня только 207 миллионов, и мы теряем контроль над этими деньгами, пока они не есть публичными. Дальше мы можем по контрагенту посмотреть. В Днепропетровске мы задали областная дитяча клиника, клинічна лікарня. Мы бачимо, що кошти прийшли, 58 мільйонів, цей день прийшло до Дніпропетровського ДКСУ. І клієнт, ця лікарня, 3 числа подала в Бабушкінській своє ДКСУ платіж на 500 гривень, але платіж був здійснений 3 числа. Це також велика складова проблема наша, коли вроді на рахунках є казначейські кошти, але вони їх не перераховують. Звертаємо на це увагу, це вже перша складова така.
І ми можемо побачити, хто отримувач. Підприємець масла ФОП, і гроші пішли на право з банку. За що? За супроводження бухгалтерії. Саша, Варіна. А? Варіна, у нас вже час, так. Да. А, питання. Боже, це банальне питання, але чим це відрізняється від того, чим має бути open budget? Open budget як прозорий бюджет? Те, що робить Мінфін. Вже задекларував, поки. Модуль «Прозорий бюджет» на походженні в Кабміні. Там буде доходи і витрати розкриті. І це буде інформаційна аналітична система, яка в основному буде для Міністерства фінансів. Топ-менеджмент, керівники будуть її користуватися. Це інтегрована інформаційна аналітична система, як IT-продукт для прийняття рішень. Тільки часткова публічна інформація піде на відкритий на публічний портал Єдата. Але це той проєкт на 2 роки, а цей проєкт ми можемо запустити за 3 місяці і вже реалізувати транзакції. I know that you already have the edata.gov.ua portal, which is wonderful and great presentation, by the way. I'm wondering, can you just give us an idea, what is the web traffic? What is the user traffic on existing edata.gov.ua? How much, because we're looking at the impact value of the applications. How many people are actually using? I think it's wonderful, but what is the web traffic? Just to get a sense. On a daily basis or monthly, it doesn't matter. На сьогодні на порталі є 12 мільйонів транзакцій, отриманих від казначейства. Щоденно портал відвідує від 40 до 50 тисяч клієнтів унікальних. На жаль, з цих 40 тисяч клієнтів лише 2 тисячі – це громадські діячі. Решта – це службові, це бюджетні організації, волонтери та керівники, які вносять інформацію до своїх службових кабінетів. Спасибо большое.